Органна зала обласної філармонії переповнена, у залі немає вільних місць, тож слухачі стоять біля вікон. Святковому різдвяному дійству, розповідають артисти, передувала двомісячна підготовка. Ці колядки подарували неймовірно багато емоцій і натхнення, і справжню зимову казку. Тому, звісно, не без радощів ми готувалися до цього концерту. Народні мотиви, народні наспіви, оброблені Ганною Гаврилець, війшли в такий цикл, я би сказав, колядок з 16, колядок номерів 16. І ми добавили ще одну родзинку, ударні інструменти. Майстерність неперевершена наших хмельницьких виконавців, раз, а по-друге, кількість людей. Ще до початку люди вже почали на підлогу сідати, розумієте? Це просто бомба, успіх, аншлаг. Хор в своїй постійному пошуці, і сьогодні ми побачили дійсно не просто концерт, а феєричну виставу. Цей концерт дав можливість усвідомити нашу національну самобутність та ідентичність, познайомитися ближче з неповторною колористикою буковинської краси, буковинської природи. Дуже гарно було провести цей час тут. Прийшла я разом зі своїм чоловіком. Дуже приємно проводити час в такій душевній обстановці. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини Поділля. Центр.